У півфінальному заїзді в одиночному екіпажі серед юнаків першим фінішував 14-річний Микита Кужалов з Кам'янського. Юнак розповідає, зміг випередити своїх суперників тільки на останніх метрах дистанції. Цікава гонка в тому, що ми у четверо, можна сказати, вже майже фіналістів, четвертий не пробрався. У нас було суперництво хороше. І вийшло красиво, то, що я йшов четвертий всю дистанцію, на фініші вирвався першим. Сьогодні в Дніпрі перший день чемпіонату області з академічного веслування. Юні спортсмени змагаються на дистанціях 500 метрів, кілометри і півтора кілометри. На відміну від класичної двокілометрової дистанції, тут інша тактика і стратегія. Півтора кілометра – це більш коротка дистанція, з цього можна постаратися всю її виконати на максимальну мощність, а два кілометри вже так не вийде. Нужно уже делать какие-либо тактики, середину грести уже чисто техникой, без силы, чтобы остались силы на финиш. Академічне веслування – специфічний вид спорту. Окрім гарної фізичної підготовки, тут насамперед важлива техніка, акцентує одна із фавориток змагань серед дівчат Ганна Гузовська. Це правильно навчитися грести, тому що, ну, можна привикнути ко всьому, тобто к лодці, у нас ще зимой концепти є, тренажери, на яких ми гребемо, вот, но... В лодке самое правильное – это грести и показывать хорошую работу. То есть, если не будет техники, не будет результата. У перший день обласного турніру спортсмени змагаються в одиночных экипажах, потім у двійках та четвірках. Одиночка – это отборочный класс у нас. То есть, ребенок должен проявить себя в первую очередь в одиночке, для того, чтобы мы посмотрели, насколько он хорошо развит во всех отношениях. Технический план, физический, психологическая устойчивость и все то, что может повлиять на результат одиночник. Чемпіонат області з академічного веслування – відбір на змагання всеукраїнського масштабу. В юніорській категорії він пройде наприкінці серпня у Дніпрі. А серед юнаків національні змагання проведуть на початку серпня у Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».